брюховичам бракувало супермаркету. Пан Володимир мешкає тут і каже, магазину самообслуговування до цього часу тут не було. Асортиментом нової рукавички більш ніж задоволений. За покупками доводилося їздити за кілька кілометрів до найближчої великої крамниці. Тепер планує зекономити і час, і гроші. Тут все на місці, так що то буде дуже, говориться, зручно. І я думаю, що всі жителі Брюхович радіють від того, що тут відкрився даний магазин. Це вже 72-й супермаркет мережі «Рукавичка». У новому магазині функціонує пекарня і кафе. М'ясна продукція завжди свіжа, бо щоденно доставляється власною логістикою з цеху. Акцент в асортименті магазину зроблено на свіжих продуктах. Ми виготовляємо якісне обладнання. У Європі зараз акцент на свіжих продуктах. Звичайно, тут є заморозка, але майже на всіх виставках люди хочуть бачити свіжі продукти. У «Рукавичці» їх удосталь. Розвиток мережі став певним викликом у непростий для країни час, визнають інвестори. «Рукавичка» в Брюховичах – це 30 нових робочих місць. З білими зарплатами, а відтак чистими податками. Ми хочемо показати, що не тільки гарними словами, але й правильними ділами, правильними справами треба розвертати наш вектор і рухатися в Європу. І я хочу це довести, передати іншим підприємцям, що тільки такий курс, правильний курс, працювати біло, прозоро, він дає європейську перспективу. Усі продукти з Росії в цій мережі промарковані. На сьогодні кількість найменувань з триколорами в «Рукавичці» вже вдалося скоротити в 10 разів. Натомість розширили асортимент товарів українського виробництва та власних торгових марок, зокрема.